Смертельна сварка в центральному районі Києва, неподалік одного з торгових центрів на вулиці Овруцькій. Це Шевченківський район столиці. Двоє чоловіків посварилися, після чого один із них вистрелив в іншого. Куля влучила в груднину. Незабаром чоловік помер на місці. Поліцію викликали лікарі. Загиблому був 41 рік. Нападник – місцевий житель 1998 року народження. Районний відділок поліції розташований за 2 хвилини від місця трагедії, тож правоохоронці прибули оперативно. Нападника затримали на місці скоєння злочину. Нині він в ізоляторі тимчасового тримання. Правоохоронці на місці вилучили зброю та направили на експертне дослідження. За даним фактом, слідчим відділом Шевченківського управління поліції розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України – це умисне вбивство. Йому загрожує від 7 до 15 років позбавлення волі.